Унікальні змагання відбулись на Закарпатті вже вдруге. Кидали спис, стріляли з лука, лазили по канатах, долали далекі дистанції та навіть веслували через річку. Все це поєднав у собі Strong Race. Категорії в нас є аматори 5 кілометрів, аматори 7 кілометрів, професіонали 10 кілометрів, між ними різниця. Професіонал не має штрафної вправи, він мусить переконувати, проходити кожну перешкоду. Аматор, він має штрафну вправу, він біжить для себе. Є сімейний забіг, є командний і дитячий. Відповідно до особливостей фізичної підготовки та віку, учасники ділились на різні рівні. Організатори потребували, щоб траса з перешкодами була максимально цікавою та насиченою. Вже закінчила бігти категорія про 10 кілометрів, всі задоволені, все дуже круто. Найшвидший час – це година 03, найдовший час – це година 44. Відповідно, ми бачимо, який розрив є між учасниками. Ми розуміємо, що кожен має різний фізичний рівень підготовки, але всі задоволені, ми також задоволені. Це була нова траса, вже стартувала категорія 5 кілометрів, зараз ще стартує категорія 7 кілометрів. Є в нас учасники Одеса, Львів, Харків, Київ, Тернопіль, Ужгород, Свалява, Хуст, Рахів, Виноградів. Вроді не забув, вроді всіх згадав, трошки менше, ніж того разу. Але ми плануємо і на осінь залучати ще більше місць, тому що ми працюємо дуже гарно над маркетингом, запрошуємо атлетів, відповідно запрошуємо всіх долучатися. Драйвовими враженнями та непідробними емоціями поділились і самі спортсмени. Змагання було крутое, препятствия були дуже сложні. Ми тренувалися, але для нас то, що таку жарку погоду було тяжко пройти. Подекотрі навіть бьорпі робив, не зміг пройти. А так то посередині вже дистанції у нас на воді препятствия були, то вже облегчило трошки. Змочилися і вже бадьорості додавалося і було круто. Кожен учасник, який прийшов дистанцію до кінця, був нагороджений медаллю фінішера, на якій зробили гравіювання персонального результату учасника. Чіпова система на старті дозволила визначити перших трьох переможців, які отримали додаткові призи. Дуже важка траса була. З минулим разом то набагато важча траса була і більш підготовлена. Та, трошки важка, набагато краще, ніж той раз. Але той раз я біг лише у командному забізі. І завтра будемо бігти, будемо пробувати. Я з Одеси, доволі таки багато вже участвував. Здесь на второму забігі у ребят. Скажу, вот этот забег ну просто бомбезний був. Тобто я не очень понимаю, почему так мало людей зарегистрировалось в «Элит», потому что я на многих гонках бегал. Но то, что намудрил здесь Даниэль, это ну просто обалдеть. Это вот трясина, эти мешки, эти канистры, ну честно, вау. Я за то, чтобы эта гонка двигалась, приносила удовольствие, потому что я получил массу удовольствия. Всем желаю получить частичку удовольствия. С Одессы приехал сюда, чтобы поддержать ребят. Закарпатье, поэтому шикарный спортивный край. Розвиваємося і буде все отлично. Ребята молодці. Участь у гонці взяли й дівчата. Кажуть, підтримувати бойовий дух важливо всім, а отримані від змагань враження хочеться повторювати знову і знову. Враження. Траса супер. Де було жарко, тоді водичка все компенсувала. Багато води на дистанції, що супер. Пункті гідратації, водяні перешкоди. Максимально додали сили. Задоволена, супер. Старт цікавий, локація казкова. Тут нема підготовки конкретно до якогось старту. Ти готуєшся комплексно впродовж року-двох років постійно. Цей турнір проводився з метою максимального залучення людей до спорту. Адже тут можна було отримати круті емоції, адреналін та неймовірні враження.